Вітаю усіх, хто зараз з нами в ефірі новини. Спочатку коротко про головне. Сім'я Гуйван із села Костільне Бучацького району виграла суд і не повертатиме 92 тисячі гривень державної допомоги, яку, на думку працівників районного управління соцзахисту населення, отримала неправомірно. Що нам прийшлося моїй сім'ї через яку пекельну дорогу пройти шляхом до цього рішення? Тернополем пройшов марш за свободу, який провели з нагоди Європейського дня протидії торгівлі людьми. Всі ці проблеми існують і вони досить скриті. І дуже складно зрозуміти і вирізнити людину, яка була в ситуації торгівлі людьми. У благодійному фонді «Карітас» сьогодні запрацював реабілітаційний кабінет для ветеранів АТО, переселенців, самотніх та людей похилого віку. Цей кабінет призначений для реабілітації підопічних, найперший проєкт «Домашня опіка». Сьогодні Бучацький районний суд виніс рішення не задовольняти позов управління праці та соціального захисту населення щодо повернення 92 тисяч гривень державної допомоги малозабезпеченою сім'єю Христини Гуйван із села Костільне Бучацького району. Подробиці у сюжеті Анжели Шови. Я знаходжуся біля приміщення Бучацького районного суду. Сьогодні тут о 10-й годині мають прийняти і винести рішення про позов управління соціального захисту Бучацької райдержадміністрації до Христини Гуйван. Бучацький районний суд Тернопільської області в складі головуючого судді Федоровича при секретарі Ковалівському з участю представника позивача Гонцик, відповідачки Гуйван, її представників Бахіра Чудопалова, розглянувши відкритому судовому засіданні в місті Бучі справу за позовом управління праці та соціального захисту населення Бучацької районної державної адміністрації до Гуйван Христини Петрівни про стягнення неправомірно отриманої державної соціальної допомоги малозабезпеченим сім'ям, вирішив позові управління праці та соціального захисту населення Бучацької районної державної адміністрації до Гуйван Христини Петрівни про стягнення неправомірно отриманої державної соціальної допомоги малозабезпеченим сім'ям відмовити. Бачимо. Ви не уявляєте, що нам прийшлося моїй сім'ї через яку пекельну дорогу пройти шляхом до цього рішення, але мені просто не віриться, що ми це зробили, ми виграли суд, і я дуже вдячна багатьом людям, які простягнули руку доброти. Чи будете ви апеляцію? Ні, ніяких подавати? Коментарів. Анжела Шова, Андрій Прокопів, новини. Зазначу, з квітня цього року у Бучачі управління праці та соціального захисту населення судилося із малозабезпеченою родиною Гуйван. За словами Христини Гуйван, протягом 3 років її сім'я отримувала державну допомогу. У серпні та вересні наші кореспонденти робили про це сюжети. Тоді заступник начальника Бучацького управління праці та соціального захисту населення Людмила Гавткович повідомляла, що допомога неправомірна через те, що Христина Гуйван не вказала у документах про наявність ще одного будинку. Марш за свободу до Європейського дня протидії торгівлі людьми сьогодні відбувся у Тернополі. На нього прийшли майже 100 людей, повідомила співорганізатор акції Оксана Шлюсар. Ініціювали ходу громадські організації А21, Відродження нації та Управління сім'ї та молоді облдержадміністрації. Учасники маршу збираються біля Катедрального собору. Ми прийшли сюди підтримати цю акцію, тому що розуміємо її актуальність. Знаємо, що дуже багато, особливо наших дівчат, страждають від цього. Тому ми виступаємо в якості волонтерів, а ви бачите, в чорному. І сподіваємося, що донести нашу думку до громадськості Тернополя, щоб покращити цю ситуацію в Україні, щоб в нас це явище не було таким поширеним. Проблема є дуже актуальною, тому що збільшується потік від'їзду працездатного населення за кордон. І не завжди кожна людина знає оці соціальні, нормативні і правові гарантії, які дозволяють їй перебувати за кордоном легально. Тому така проблема існує. Оскільки через недобросовісних посередників людина потерпає від недобросовісних роботодавців, це все впливає на її фінансовий стан, емоційний, психологічний.
Співорганізатор маршу Оксана Шлюсар повідомила, що розкриті парасольки – символ боротьби з торгівлею людьми. Я не раз бачив в новинах як таку актуальну проблему, як торгівля людьми. Навіть відбувалися такі випадки у нас в області. Тому ми сьогодні з нашими одногрупниками вийшли на ходу, присвячені цій події. І ми проти цього, засуджуємо таке. Звідси, від архікатедрального собору, учасники маршу йтимуть вулицею Руською до театрального майдану. По дорозі волонтери роздають інформаційні буклети. Завершується хода на театральному майдані Тернополя. Учасники маршу проходять коридором застережень, на якому правила безпечної поведінки під час поїздки за кордон. Біле полотно – символ світу без рабства та торгівлі людьми, повідомила співорганізатор маршу Оксана Шлюсар. Всі ці проблеми існують, і вони досить скриті. І дуже складно зрозуміти і вирізнити людину, яка була в ситуації торгівлі людьми. Такі акції якраз привертають увагу людей до проблеми і повідомляють іншим, що проблема існує, і ще більше вони повідомляють, як себе убезпечити. Після акції учасники фотографуються на фоні тематичного банера, щоб в інтернеті поширити інформацію про проблему торгівлі людьми. Марта Журавель, Оксана Галіяш, новини. Цього року 9 жителям Тернопільщини надали статус потерпілих від торгівлі людьми. Про це повідомив начальник відділу сім'ї та молоді обласної державної адміністрації Ігор Чорний. Директор з розвитку громадської організації «Відродження нації» Оксана Шлюсар розповіла нашим кореспондентам, що на національну лінію з протидії торгівлі людьми, на якій вона консультує, цьогоріч звернулися близько 20 тисяч людей. З 2006 року ми маємо майже 250 тисяч дзвінків на лінію. Це надзвичайно багато. Щороку ми маємо більше 20 тисяч звернень. І кожна людина, яка зателефонувала на лінію, вона дізналася інформацію, як себе убезпечити, вона дізналася інформацію, як співпрацювати з посередниками, вона дізналася інформацію про торгівлю людьми. І також, якщо вона, ймовірно, була в ситуації торгівлі людьми, вона отримала інформацію, де вона може знайти підтримку, де вона може знайти допомогу, і вона отримала контакти, за якими вона може звернутися на лінію. Сьогодні у благодійному фонді «Карітас» почав працювати реабілітаційний кабінет. До його відкриття долучилися учасники проєкту «Домашня опіка». Керівник проєкту Наталя Масник розповіла, що наразі із відвідувачами реабілітаційного кабінету займатимуться два лікарі-волонтери. Детальніше у сюжеті Любові Гадомської. Це кабінет реабілітації, який сьогодні відкрили у приміщенні благодійного фонду «Карітас». Тут є 5 тренажерів, масажний стіл, кушетка, медичні засоби для проведення фізіотерапевтичних процедур. Цей кабінет призначений для реабілітації підопічних. Найперше – проєкту «Домашня опіка», проєкту «Молоді з інвалідністю» і потребуючих «Карітасу». Хто буде надавати ці послуги – це наші працівники, вони всі за фахом медики, але за призначення сімейних лікарів. Ми зараз маємо і налагоджуємо співпрацю з сімейними лікарями міста Тернополя, також лікарі-волонтери зголошуються до праці, до надання цих послуг. У новому реабілітаційному кабінеті допомогу медиків зможуть отримати ветерани АТО, самотні особи похилого віку з Тернопільщини, переселенці з Донецької, Луганської областей та Криму. Найперше – реабілітація, це хворі постінсультні, лікувальна фізкультура, фізіотерапевтичні. Це такі маленькі кроки на початок, а на майбутнє ми плануємо розширятися. За словами директора благодійного фонду «Карітас» отця Андрія Марчука, відкриття реабілітаційного кабінету приурочили до початку нового пасторального року. Цього року ми закцентували свою увагу на відкриття пасторального року на проект, який називається «Домашня опіка», в якому є 70 осіб, якими ми опікуємося, в тому числі і старенькими особами-переселенцями з Донецька, з Луганська, з поселень з Криму, які вже тут осіли. Правда, їх є тільки 10 чи 12 осіб. Також з відкриттям пасторального року ми через проєкт «Домашньої опіки», він є відновлений, реставрований, можна сказати, відремонтований.
Любов Гадомська, Юрій Багрій, новини. І сьогодні на відкритті пасторального року отця Андрія Марчука, директора благодійного фонду «Карітас», нагородили нагрудним золотим хрестом із прикрасами. Зараз на цих кадрах ви бачите, як отцю Андрію Марчуку відзнаку вручає отець Мітрат Андрій Говера. Благословений Бог, отце слуга Божий, отець Андрій став. У Тернополі провели зустріч фахівців сфери IT-технологій, тих, хто хоче у ній працювати, та студентів. За даними реєстрації, участь взяли понад 500 осіб. На зустрічі знайомили з IT-компаніями Тернополя, обговорили актуальність технологій і умов програмування та надали рекомендації, як почати працювати в галузі IT, зокрема, які курси варто відвідати, також поради початківцям дали айтішники з досвідом роботи. Перемога розпочався IT-кластер. Цей захід у Тернополі проводять вдруге. Тут усі охочі та студенти можуть поспілкуватися з представниками тернопільських IT-компаній та ознайомитися з різними напрямками в IT-сфері. На участь у заході зареєструвалося 500 осіб. IT-кластер – це є громадська організація, яка вміщує в собі близько 13 IT-компаній міста Тернополя. Зібрались ми для того, щоб спільно зі всіма продвинути і розвинути IT-галузь Тернополі і взагалі розвинути місто як IT. Це студенти, це молодь, це всі бажаючі, які хочуть дізнатися, що таке IT в Тернополі. Тому що воно десь є, всі про нього чують, але побачити треба також. Стосовно учасників, у нас зареєстрованих 536. Було на годину 8 ранку. Я думаю, прийшло більше. Чисто мене цікавить криптографія через саму концепцію криптографії, яка зародилася ще давним-давно. Ну, криптографія полягає в тому, що йде шифрування даних, ну це є шифруванням даних на рівні за допомогою алгоритмів і певних дій. Найбільш поширений зараз криптографія, яку ми весь час чуємо, це блокчейни і біткоїни. Ми це зараз всюди чуємо. Але я трохи далекий від цього саме, тому що там інша система трохи. Мені найбільше цікавить саме RSA-алгоритм, який використовується в банківській сфері. Американських соціологічних інститутів ми в день отримуємо 4 терабайти інформації. Це, щоб ви собі уявили, так ніби пити з бронзбойного крана. Перший стереотип – це люди йдуть в IT заради грошей. Насправді собі уявляють відразу шалену зарплату, відразу собі уявляють шалені престижі, дачі, машини і так далі. В реальності треба починати з мінімального, треба починати в середньому десь з 10 тисяч гривень. І поступово рухатися. Другий стереотип – це є те, що якщо ви думаєте, що ви закінчили один вуз, вам вистачить тих знань на все життя. IT – це сфера, яка живе в змінному світі, яка постійно міняється динамічно, тому вчитися доведеться постійно. Насправді можливостей є багато, для початку треба непереборне бажання. Далі ми зараз живемо в світі шаленого потоку інформації. Інформації є всюди і безліч. Читати самому точно потрібно. Є безліч онлайн-курсів, на які можна так само реєструватися, вчитися як платно, так і безкоштовно. Coursera, Udemy – це є ресурси, на яких постійно викладаються інноваційні курси. Всі під загрозою, все навіть гірше, ніж ми собі можемо уявити. Якщо говорити про кожного з нас, колись було таке поняття, а для чого мене атакувати, для чого мене хакати, а що в мене нічого немає. Зараз, навпаки, через таких людей найлегше атакувати ціль правильно. Тобто, якщо взламати мій телефон, як директор з корпоративної безпеки, зловмисник отримує доступа, всі мої доступи до моєї компанії. Все-таки більша частина ризиків залежить від людини.
є таке поняття «не клікати на каку». Так? Тобто не клікати на те, що тобі невідомо, на будь-які PDF, які тобі приходять на від невідомої тобі людини, не надсилати фінансові дані, кому цього не можна, якщо це є договір про нерозголошення таємниці. Ми це називаємо «cyber-hygiene», тобто гігієна з точки зору «cyber-security». Бути уважним, думати, що робиш, і цього буде достатньо. Кілометрів доріг Тернопільщини перевірили представники моніторингової групи від громадської організації «Нівроку». Про це сьогодні повідомив її керівник Іван Марчук. За його словами, громадська організація «Нівроку» бере участь у проєкті «Моніторинг прозорості та доброчесності проведення ремонтів доріг в Тернопільській області», який здійснюється згідно із програмою розвитку ООН в Україні та фінансується Міністерством закордонних справ Данії. До моніторингової групи задіяно 5 фахівців. Це два фахівця, які пройшли навчання по моніторингу самих доріг. Це також фахівці з дослідження в електронних системах Прозоро і ЄДата. Ми виїжджаємо на дорогу. Практично двоє людей, які пройшли на навчання, йдуть по дорозі, дивляться на недоліки, які, на нашу думку, ми бачимо. Ми їх фіксуємо, фотографуємо і потім передаємо до кожної області закріплений інженер, спеціаліст, куратор, якому ми передаємо потім результати нашого моніторингу для затвердження, опрацювання. І якщо є якісь питання, ми до нього звертаємося. Найбільше зауважень, в принципі, було це до того участка в районі Сов'ячівці дороги М-09, Тернопіль-Вівра-Варузька, де зробили неякісне поверхневу обробку, де якраз було найбільше зауважень і від водіїв, тому що там просто було неякісно виконання роботи, на думку інженера, який був закріплений за групою. Зазначу, моніторинг доріг розпочався 25 вересня і триватиме до 20 листопада. За цей період на Тернопільщині планують перевірити 30% доріг державного значення і 80% місцевого, які відремонтували у період з 2016 року до серпня 2018, а це понад 100 кілометрів. Результат перевірок оприлюднять після завершення моніторингу, повідомив керівник проєкту громадської організації «Нівроку» Іван Марчук. Сьогодні о 10:40 у Тернополі на вулиці Будного трапилося ДТП. Зіткнулися автомобілі «Шевроле Авео» та «ГАЗ». Водій автомобіля «ГАЗ», який зупинився, щоб пропустити пішохода, від удару «Шевроле» наїхав на цього пішохода. Про це нам повідомила речниця патрульної поліції області Катерина Басалига. Сьогодні близько 11 години ранку інспектори отримали повідомлення про те, що по вулиці Степана Будного трапилася дорожньо-транспортна пригода і є потерпілі особи. На місці події з'ясовано, що 39-річний водій автомобіля «Шевроле Авео» не вибрав безпечної швидкості, не дотримався дистанції між транспортними засобами, здійснив зіткнення з автомобілем «ГАЗ», який рухався попереду та зупинився для того, щоб надати перевагу в русі пішоходові, оскільки той знаходився на пішохідному переході. І від сили удару 67-річний водій транспортного засобу «ГАЗ» здійснив наїзд на 76-річного пішохода. За попередніми даними, також водій автомобіля «Шевроле Авео» він отримав тілесні ушкодження та був з явними ознаками алкогольного сп'яніння. В нього був різкий запах алкоголю з порожнини рота, нечітка мова і поведінка, що не відповідала обстановці, хоча це можливо і через те, що отримав тілесні ушкодження. І водія «Шевроле Авео», і травмованого пішохода було шпиталізовано в лікувальний заклад Тернополя, який обласну лікарню та травмпункт. Зараз з'ясовує всі обставини справи слідчий. У 39-річного водія автомобіля «Шевроле», у якого доставили до обласної лікарні, виявили черепно-мозкову травму, струс головного мозку, скальповану травму лобно-тім'яної ділянки. Лікарі перевіряють, чи був чоловік у стані алкогольного сп'яніння. 75-річного пішохода госпіталізували до першої міської лікарні із черепно-мозковою травмою, струсом головного мозку, травмою коліна. Про це нам повідомив старший лікар зміни швидкої Ігор Пухальський. –
Слідчого Тернопільського районного відділення поліції, який взяв хабар у розмірі 3 тисячі гривень, вчора у Тернополі близько 18 години затримали працівники прокуратури області та управління СБУ. Сьогодні нам про це повідомила прес-секретар прокуратури області Леся Гурецька. За її словами, поліцейський за 3 тисячі мав закрити кримінальне провадження за фактом скоєння дорожньо-транспортної пригоди. Кошти виявили та вилучили в службовому кабінеті, слідчого затримали. І на цю годину у мене все. Наступний наш випуск о 20:40. Залишайтеся разом з нами. Наші новини переглядайте у Фейсбуці на сторінці «Новини ТТБ. Обласне радіо». До зустрічі!